Доброго дня. З вами знову Ігор Шолтес, і зараз я знаходжусь на лікуванні в Ілаї. Мені зробили трансплантацію кісток і пересадку нервів. Одна з найважливіших операцій проходила 5 годин десь приблизно. Така трошки болісно після неї, але думаю, результатом будемо задоволені, тому що такий от власне переломний момент. Подобається ставлення до пацієнтів. І все круто, все класно. Надіюсь, що в найближчий час вже буду трошки оговтуватись від цих болей і будуть мене відпускати додому у відпустку до наступних подальших операцій. Дякую вам. Всім привіт, всім волонтерам, всім людям, які мені далі допомагають. People's Project. Всіх люблю, всіх обіймаю. Слава Україні!